Бог у Сині світ, хоче жить у кожним з нас, навчи нас збудовать, як Богу в серці дом. Зробите, що вам каже Син, у вас обте віруючим, Слово Божие хай стане тілом кожним з нас. Зробите, що вам каже Син, у вас обте віруючим, Слово Божие хай стане тілом кожним з нас. Ти за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою ему честь тут отдаем, о Мария. Да Бога кличем мы с тобой, Магнификат, о Мария, ты, Мать Наисвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою ему честь тут отдаем, о Мария. И за покору возлюбил тебе сам Бог, о Мария, утеловился и помер, людьми прибитый до крижа. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою ему честь тут отдаем, о Мария. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Вось мужи святые, яких Пан обрав у своїй безмежної любові і дав їм вічну славу. Словом гэты антифон розпочинаємо сьогоднішню святую мшу, в день, коли Костел означає свято святих апостолів Філіпа і Якуба. Праз їх заступництва вносим наші молитви до милосердного Бога. Заўсёды ў аўторак молимся за памерлых, просячы об радости вечного життя для іх. Падчас гэтай канцэлябраванай святой мшы адзін са святароў ахвяруе святую мшу інтэнцыі святой памяці Марыі Тарасік у дзень яе пахавання. Другі моліцца за памерлых у святой мшы святой Складковай, за святой памяці Вікенція Нікевіча, за Яніну Вацлава, памерлых сямі Сяўрук, Яна Хелену, памерлых сямі Мігун, сямі Платанович, Стефанію 29-ю гадавіну пасля смерці, Владзіміра, Хелену, Марыю, Яніну, Владзіслава, памерлых сямі Збароўскіх, Генрыха Кулевіча, Станіславу Туманович, Яніну Барысевіч, Ігора Маліновського, 6-й месяц пасля смерці, всіх памерлых сямі Маліновських, Віктора Федаровича, Дмитрия Островка і памерлую Яніну Адашкевич, 4-й месяц пасля яе смерці.
Просім для памерлых аб радасці вечнага жыцця у нябесным валадарстве. Цяпер перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму І вам, брати і сестри, сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога наша. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. молимся. Боже, з Твоей ласки мы штогод с радостью отзначаем свято апостолов Филиппа и Якуба. Праз их заступництво дай нам уделу терпения из мертвых повстаний Твоего Сына, как мы в вечности могли бачить Твою славу, праз Пана нашего Иисуса Христа Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Czytanie pierwszego posłania świętego apostoła Pawła do Koryntianów. Нагадую вам, брати, Євангеліє, якое я обвящав вам, і якое ви прийняли, і у яким триваєте, і праз якое так само збавитеся, коли твердо заховаєте тое слово, що я обвястив вам, коли тільки недарма повірили. Бо спочатку я передав вам тое, що і сам прийняв, что Христос помер за наши грехи поводле Писания, что и Он был похованы и воскрес на третий день поводле Писания, и что объявился Кефе, а потом 12, после з'явился больше, чем 500 братам одночасово, больше з их живе догетуль, а некоторые спочали. Потім з'явився Якубу, потім усім апостолам, поздней за усіх з'явився і мне,
як недоношеному поводу. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. У руки Твои, Пане, отдаю я дух мой. У руки Твои, Пане, отдаю я дух мой. Будь для меня каменной твердыней, домом пристанище капуратовать меня. Бо Ты моя скала и моя твердыня, деля имя Твоего, керуй мною и веди меня. У руки Твои, Пане, отдаю я дух мой. У руки Твои отдаю я дух мой. Ты меня откупил, Пане Боже верный. Я сподяюся на Пана, веселюся и радуюся милосердности Твоей. У руки Твои, Пане, отдаю я дух мой. Нехай светить обличчя Твое над слугою Твоим, збав меня у Твоей ласкавости. Под покрывом обличчя своего Ты ховаешь их от змов людских. У руки Твои, Пане, отдаю я дух мой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Я есть хлеб життя, каже Пан, хто до мене приходить, ніколи не буде прагнуть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. З духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час Ісус сказав йому: «Я дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як тільки праз мене. Коли б ви ведали мене, ведали б і Отця Моєго, і догетуль уже Його ведаєте і бачили». Філіп каже йому: «Пане, покажи нам Отца, і хопить нам». Отказав йому Ісус: «Філіпе, стільки часу я з вами, а ти не ведаєш мене? Хто мене бачив, бачив і Отця. Дик чому ти кажеш: покажи нам Отця? Ці не ти віриш, що я у Отцу і Отець у во мне? Слово, що я кажу вам, не от себе кажу, але Отець, який у во мне, и Он чинит справы свои. Верьте мне, что я у Отцу и Отец у во мне, а коли не, то верьте деля самих учинков. Сапраўды кажу вам, хто верить у мяне, буде робить учинки, якія я роблю, і більше за їх зробить, бо я іду від Отца Моего. І тое, об чим просите у ім'я Моє, я зроблю гэта, каб уславився Отец у Сыне. Коли об чим попросите мяне у ім'я Моє, я зроблю гэта». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Про заступництво святых апостолов Филиппа и Якуба узнесем до Бога наши молитвы о потребах Костела и свету. Молимся за святый Костел, каб мужно и нестомно обвящал свету Евангелие любови. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за усіх християнов, каб ніколи
не стомлялися чинить добро у свете. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, кого Єсус кличе розповсюджувати добрую новину про Божие владарство, каб до конца доручили себе Пану и пошли за Его голосом. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за усіх тяжко хворих людей, каб з вірою могли прийняти сакрамент намащення хворих. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших померлих, за святой пам'яті Марию Тарасік у день її поховання, а так само усіх, кого ми успоминаємо у гэтай святой імші складковой, каб Пан Бог прийняв усіх у своє владарство небесное. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних каля алтара Пана, каб ми зверталися до Бога у молитвах, як до нашого Айца. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Боже, прийми наші молитви, які ми узносим до Тебе про заступництво святих апостолов Филиппа и Якуба, и учини, каб усі люди могли оглядати святло Твоєї величної хвали, праз Христа, Пана нашого. Амин. Радуймося, християне, бо Христуса з гробу встаньє, дарувала нам збавлення. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Патриархи рады стали, что в отхланях пробывали, як Збавителя дождали. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Добрый Боже, прими ласкаво дары, які ми Тобі приносим, отзначаючи свято апостолов Филиппа и Якуба, и учини, как мы Тебе служили с чистой и беззаганной побожностью, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа. Бо Ты, спрадвечны пастыр, не пакідаеш сваю аўчарню, але праз святых апосталаў няспынна атуляеш яе апекай, каб кіравалі ёю тыя людзі, якім Ты, як намеснікам Твайго Сына, даручыў пастырскую ўладу. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znał Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Uspomинający śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ахвяруем Тебе, Panie, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по усім свете, удосконали его у любови разом с нашим біскупом Владимиром и усім духовенством. Пам'ятай про братов и сестер наших, які поснули у надію на воскрешення, і про усіх, хто Твої ласки одійшов з гэтага свету, і дозволь им убачить святого обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как зими мы хвалили, прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа з Христом і у Христі, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Пам'ятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможь нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до вселяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. За Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами.
Божий, який береш на себе грехи свету, а дари нас упокоем. Woś baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy światu, błogosławiony i poklикany na wieczeru Jehoную. Panie, ja nie warty, kab Ty wejszł do mnie, ale skaży tylko słowa i budź ozdrowiona dusza moja. Ты моя радость, о Иисус мой, Ты мое счастье, о Иисус мой. Иисус, Тебе люблю всей душою, Ты мне надеяй и супокоен. Христе, к Тебе у думках имкнуся, на Тебе, Пане, я сподяюся. Езу, Тебе усім серцем люблю я, іншої любові і не хочу я. Свету багаття я не жадаю, бо всей душою Бога шукаю. Стратить готовы я все, что маю, Ты скарб одиный с Тобой триваю. Езу, Тебе, каб люди познали, грехом ніколи б не ображали. Быть при Тобі завсюди жадаю, тільки Тобі життя довіряю. Молимся. Panie nasz Boże, niechaj ta święta komunia очистить nasze serce, kab my, jak święty apostoły Filip i Jakub, poznali Ciebie u Twoim Synie i zasłużyli życie wieczne przez Chrysta Pana naszego. Dziękuję всім za dar supolnej modlitwy. Теперь będzie wystąpienie Świętego Sakramentu i majowe nabożeństwa. Завтра, 7 maja, rozpoczynaється konklaw, wybory nowego następnika Świętego Piotra, Papy Римського, тому захочуємо всіх до молитви у цей день і в ближайшие дні, покуль буде протягуватися конклав, щоб кардинали зробили цей вибір згодно з волею Божою під натхненням Святого Духа. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муки нас ворожия, успоможи нас, да
Cnotliwa jedność Maryi i Józefa. Ewangelia powodle świętego Łuki nazywa Maryję Dziewą i dodaje, że ona była zaruczona z mężem po imieniu Józef z domu Dawida. Te zwestki na pierwszy pogląd zdаються суперечливими. Однак треба odznaczyć, że typ służeństwa, jaki pod wpływem Ducha Świętego wybierają Maryja i Józef, zrozumiały jedynie w kontekście zbawczego planu i głębokiej duchowności. Konkretna realizacja tajemnicy ucałowlenia potrzebowała bezzagadnego zaczęcia, jakie podkreśliło Boże pochodzenie Chrysta, a jednocześnie potrzebowała семьи, jaka mogłaby zapewnić normalne rozwijanie osoby dziecięcej. Mianowito u perspektywie udziału u tajemnicy ucałowlenia Słowa Józef i Maryja otrzymali łaskę wspólnego przeżywania charyzmy, cnotliwości i daru służeństwa. Komunia cnotliwej lubowi Maryi i Józefa, choć ona i zjawiaється wykluczeniem związanym z sodейничанiem tajemnicy ucałowlenia, była jednak zaprawdnym służeństwem. Ciężkość urozumienia uzniosłej tajemnicy ich służeńskiej komunii привела do tego, że niektóre stwierdzenia, nibyto Józef był mężczyzną u pożyłym wzroście i liczyli jego chudszej opiekunem, czym obrannikiem Maryi. Tymczasem nieobchodne było wykazywać miarkowanie, że on nie był starym człowiekiem, ale jego wewnętrzna doskonałość, jaka zjawiała się plonem łaski, привела jego do przeżywania z nocliwym poczuciem służeńskich odnosin z Maryją. Батьківство Józefa, choć i ono i nie охоплювало narodzenie potomstwa, było батьківством сапраўдным, а не уяўленым. Хрысціяне заўсёды прызнавалі, што Józef жыў у глыбокай камуніі з Марыяй і Józefам і меркавалі, што таксама ў хвіліну смерці не спазнаў суцяшэнне дзякуючы іх чуйлівай прысутнасці. З гэтай трывалай хрысціянскай традыцыяй у шматлікіх мясцінах развілося спецыяльнае набажэнства да святой сям'і і святога Józefa, апекуна, адкупіцеля. Як вядома, папа Леў XIII абвясціў святога Józefa апекуном усяго касцёла. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сине Откупитель світу Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Боже, Святая Троица, Один Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молись за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молись за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молись за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молись за нас. Мати пречистая, Мати беззаконная, молись за нас. Мати непорушная,
найцудовнейшая, молися за нас. Маті доброї ради, Маті Створителя, молися за нас. Маті Збавителя, Панна наймудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласкавая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистичная, молися за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас. Сутешальница засмученных, успомога християнов, молися за нас. Королева анgelов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас. Королева Панна, королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, королева семьев, молися за нас. Королева супокою, королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Молися за нас, святая Богородица. Обсталися ми годними обіцянням Христовим.
Помолимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам слугам Твоим тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославная заступница Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и дарить вечной радостью, праз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословенная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Гэтый величный сакрамент ушануймо шчыра ўсе, тратить моц старое право, бо ўжо новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе. Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты праз пасхальную таємницю Христа откупи усіх людей і заховай у нас справу своєї милосердості, каб ми неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, удостоїлися отримати її пльон праз Христа Пана нашого. Амен. Хай буде честь і хвала і прославлення, Єсусу честь і подяка вічна, хай буде вічна, Єсусу честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення
wesel się królowo mila, bo ten, którego zrodziła, zmartwychwstał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Zmartwychwstał Pan nad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Ciesz się, nie wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.